Ну, от говоримо нині про візит президента. Як ви сприймаєте ті меседжі, які, ну, зокрема, Володимир Зеленський і лідерки двох наших сусідніх країн виголошували? Наскільки це може бути реально почути в Брюсселі? По-перше, почну з того, що цей візит і участь президента в такому форматі є відображенням певної послідовності в цій зовнішньополітичній ініціативі України, до речі. Нагадаю, бо ця ідея була вперше анонсована нашим міністром закордонних справ і була зустріч у форматі тріо в Україні міністрів закордонних справ Грузії, Молдови і України, де, власне, пролунала взагалі ця ідея. Це партнерство було започатковане. Зараз ми бачимо, що зустріч на найвищому рівні, можна сказати, такий міні-саміт, ще і за участі президента Європейської Ради пана Мішеля. Тобто це дійсно рівень досить високий для того, щоб цю ініціативу започаткувати. Стосовно того, наскільки це може бути почути в Брюсселі, з моєї точки зору, це ефективний крок. В якому сенсі? Тому що, в принципі, ці три країни входять до групи країн, які входять до Східного партнерства. Східне партнерство, як ініціатива Європейського Союзу, була прийнята в 2009 році як вимір своєї східної політики, східної зовнішньої політики. І в цьому форматі, коли ця ініціатива була Європейським Союзом нам запропонована, Україна була не дуже спочатку задоволена, оскільки серед шести країн троє – Вірменія, Азербайджан і Білорусь – не виявляли своєї євроінтеграційної перспективи, а троє – Україна, Грузія, Молдова – проголосили. Да. І тут, в принципі, ми розуміли, що є певні обмеження тоді для цієї східної політики, оскільки якщо не всі учасниці бажають цієї євроінтеграції, то ми не можемо використовувати цей інструмент для посилення наших євроінтеграційних процесів. От зараз це тріо, це якраз і є певне виокремлення країн, які мають такі амбіції. І на додаток до індивідуального шляху кожної з них, виступ спільний і координація зусиль в тих питаннях, де можна виступати колективним фронтом, з моєї точки зору, це добра синергія. І дійсно якісь питання можна буде легше лобіювати в Брюсселі. Як вам серед цього тріо видається, хто є лідером по швидкості наближення до членства? І в контексті візиту саме до Грузії, наскільки, як ви бачите, лінія пані Зоробішвілі є послідовною? І чи можна вже говорити про те, що час загравання з Росією закінчився з відходом попереднього президента? І чи можна говорити про те, що Грузія стала на такі сталі рейки європейської інтеграції, яка, так здається, ззовні була призупинена трохи? Питання дуже цікаве, дійсно, тому що, знов-таки, проводжу паралелі з Східним партнерством. Коли ініціатива ця була започаткована, Україна мала природні амбіції бути лідером серед цих шести країн регіону. І, в принципі, лідером серед країн, які зголосилися щодо європейської інтеграції. Через що? Тому що ми на той момент вже мали відкриті переговори щодо укладення угоди про асоціацію, ми вже просунулися досить далеко. А Грузія і Молдова на той момент переймали наш досвід, і, в принципі, ми проводили і двосторонні консультації з ними, які ми демонстрували, яким чином відбувається цей переговорний процес. Хоча зазначу, що, до речі, на тому етапі Молдова не була в захваті від ідеї виступати колективним фронтом. Вони вважали, що в них набагато більше кращі стартові позиції, ніж у України, і вони можуть іти цим поступом євроінтеграційним швидше, ніж Україна. І тоді було обрано, не було таких синергійних форматів, була індивідуальна робота кожної з цих країн, відповідно до своїх там двосторонніх відносин з ЄС. На сьогоднішній день, потім що відбулося, також дуже цікаво. Тобто, в нас були відкриті вже переговори щодо асоціації, в нас були вже переговори щодо лібералізації візового режиму і поглибленої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю. А за фактом, Грузія і Молдова отримали швидше
лібералізацію візового режиму, ніж Україна. Ну, це, в принципі, пояснюється досить природно. У нас масштаби країни більші, і якщо ми говоримо про характер реформ, то їх в Україні проводити значно складніше, ніж в тій самій Молдові, маленькій Грузії, в якій, зазначу, наприклад, обсяг вантажопотоку за рік дорівнює вантажопотоку транзитному через українську територію за один день. Тобто це цифри говорять самі про себе. Таку країну модернізувати і приблизити до євростандартів набагато легше. Да. Не легше. Складніше, тому що в нас обсяги країни. Я про Молдову. А Молдова, якщо ми говоримо про поглиблену та всесяжну угоду про вільну торгівлю, знов-таки вона визначається структурою економіки країн. І структура української економіки з великим елементом машинобудівної промисловості, важких галузей, значно складніше, ніж молдовська чи грузинська структура економіки, де переважають там декілька моноіндустрій, монопромисловостей і більше пов'язані з сільськогосподарським сектором виробництва вина. Тобто в нас була значно складніше завдання, і природно, що ми дещо втратили цей темп. І ми не реалізували цю ідею стати регіональним лідером. Тобто, наразі ми не лідер, точно. Ми не лідер. Більш за те, скажу вам, якщо ми говоримо про Молдову, зараз в них набагато кращі стартові позиції отримати цей прогресивний поступ до Європейського Союзу, по-перше, в них є серйозний союзник Румунія, да, яка зацікавлена в тому, щоб Молдова була більше інтегрована, ну, принаймні, через усі можливі інструменти, механізми, в тому числі через надання румунського громадянства громадянам Молдови. По-друге, це те, що зараз у президента є проєвропейський уряд і більшість абсолютно проєвропейська в парламенті, її партія перемогла на парламентських виборах, тому є певні очікування, що вона зможе продемонструвати цей прогрес значно швидше, ну, знову таки, обсяги країни, масштаби країни. Так. Придністров'я наскільки для них великою проблемою? Я ще зараз завершу щодо цих положень політичних сил всередині країни. Але така ситуація, начебто моноєвропейський інтеграційний курс усіх гілок влади в Молдові, вона на сьогоднішній день є фактично зовнішньополітичною поразкою Російської Федерації. Тому що ми знаємо, що їх лояльний до Росії кандидат пан Додон програв вибори Майі Санду. Попередні просто. Да. І зараз конфігурація його політичної сили всередині парламенту так само отримала меншу кількість голосів, ніж це було на попередніх виборах. Тобто зараз вони не можуть фактично жодним чином впливати на порядок денний внутрішніх перетворень. Але це стимулює Росію до того, що потрібно активізуватися якраз в активізації цих лояльних до Росії політичних кіл. І фактор впливу олігархів ніхто не відміняв. Тобто там, якщо ми говоримо про великий бізнес, якщо такий існує в Молдові, він більше все ж таки проросійський на сьогоднішній день. Історично так склалося. Ще не витіснили проєвропейські сили. Це і Росія буде грати, по-перше, цим інструментом формування лояльного до Росії політичного оточення, політичних сил всередині країни, і другий фактор, який ви зазначили, Придністров'я. Тут ситуація неоднозначна так само, оскільки пані Санду, коли приходила на посади, вона робила неоднозначні заяви щодо врегулювання ситуації в Придністров'ї. А саме вона говорила про те, що російський миротворчий контингент має бути замінений на контингент місії ОБСЄ. Це з одного боку. З іншого боку, вона говорила про те, що її курс на дружні відносини з Російською Федерацією і встановлення нормальних ефективних взаємовигідних зв'язків. От яким чином це може бути поєднано? Якщо ми знаємо, що Росія використовує Придністров'я як фактор свого тиску на ситуацію. А про Грузію. Наскільки для нас це певна ніша економічно?
Чи, власне, обсягів там не вистачатиме для того, щоб ми якось інтенсифікували? Чи є це для нас ринком, який нам було би цікаво, на який вийти більш широко, більш глибоко? І наскільки грузинський напрямок для нас важливий? Згадаємо, скажімо так, і відтік кадрів політичних, про Саакашвілі ми вже згадували. Ми пам'ятаємо історію реформування національної поліції, патрульної поліції, грузинські десанти. Наскільки для нас це важливий партнер? І як ви бачите політику Зарабішвілі? Наскільки вона віддалилася від Москви? Якщо ми говоримо про важливість цього партнера, дійсно він важливий, оскільки, на відміну від Молдови, Грузія так само задекларувала членство своє перспективне в НАТО. І ми тут з Грузією так само можемо використовувати фактор синергії, коли ми говоримо про надання плану дій щодо членства. І навіть свого часу в нас були такі певні ревнощі, тому що були ознаки того, що Грузія його може отримати вже ледь-ледь чи на найближчому саміті. Однак цього не сталося поки що. І в нас є певний люфт для того, щоб вже скоординовано тиснути на Європейський Союз в цьому плані. Тут дозволю собі порівняння. В принципі, мені спала на думку така аналогія. Якщо ми говоримо про балтійські країни, вони зазвичай все одно виокремлюють себе, що ми Литва, ми не балтійські країни, чи ми Естонія, ми не балтійські країни, коли йдеться про співробітництво з Європейським Союзом. В принципі, це зрозуміло, однак все одно інтегрованим фронтом виступати краще. І якраз їх членство і в НАТО, і в ЄС, воно відбувалося в певній синергії і було запаралелено між усіма країнами. Тобто це якийсь корисний для нас досвід? Корисний для нас досвід, абсолютно. Я тут бачу певну аналогію, яку можна провести. Тепер щодо конкретно політики Зарабішвілі і наскільки там змінилися розклад сил і наскільки в наших двосторонніх відносинах відіграють попередні історії, свій негативний вплив продовжують впливати, скажімо так. По-перше, щодо політики. Ну, пані Зарабішвілі, хоча й прийшла до влади як президент, все одно більшість виконавчої влади зосереджена в руках уряду. І якщо ми говоримо про вміст політичних сил в парламенті, вони все одно зберігають свою, можливо, не так ярко, яскраво виражену на сьогоднішній день, скоріше латентну, але проросійську направленість. Тому що пан Іванішвілі все одно має досить серйозний вплив, і якщо ми говоримо про певні олігархічні клани в країні, то це скоріше питання до пана Іванішвілі, ніж до пані Зарабішвілі. І ми знаємо, що пан Саакашвілі з своєю партією отримав невисокий результат на виборах, значно менше, ніж той, на який він сподівався. Тому говорити про те, що там однозначно продемократичний, проєвропейський курс сповідують політичні сили в Грузії, такого немає. І це розуміють добре і на Заході. Тобто це не ілюзія, ніхто не плекає ілюзії щодо того, що Грузія проєвропейська країна. Так, персональна біографія пані Зарабішвілі, вона в цьому плані дає певний оптимізм. Я маю на увазі зараз її проживання в Франції і роботу на дипломатичній службі у Франції. Тобто вона однозначно за вихованням, за становленням проєвропейська людина. Однак, повторюю, вплив її в країні досить обмежений. І якщо ми говоримо про двосторонні стосунки, то тут сам візит нашого президента, можливість його зустрічі і спілкування з пані Зарабішвілі, це дуже добре, тому що ми знаємо, що певний період було значне охолодження відносин двох країн, яке було спричинено якраз фактором Саакашвілі, тим, що українська влада його поставила на серйозний щабель всередині виконавчої ланки. Відкликали посла, сигнал був серйозний, і посла не було досить тривалий період часу. Це не один, не два місяці, це там понад півроку, так точно. Ми знаємо, що декілька місяців тому посол повернувся, що вже було ознакою того, що відносини покращуються. І тому нинішній візит нашого президента – це чудова нагода персонально вже встановити чи поновити ці відносини, перезапустити їх, якщо хочете. Я сподіваюся, що так і буде.